Шановні пані та панове, леді та джентльмени, можете йти ліском, а нас, геймери та геймерята, чекає ігровий листопад, тобто ігропад. Цього місяця обирати, в що зіграти, не доведеться, адже майже кожен реліз – цукерочка. Дивіться самі. 3 листопада повертається улюблена та заюзана до дірок мільйонами стратегів Ганнуся. Ні, не дівчина легкої поведінки, як ви могли б подумати, а серія Анно від Ubisoft. Бачимо, що не тільки Сіда Майера потягнула до небес. Слідом за цивілізацією Анно теж виходить за межі земної атмосфери, що дозволяє гравцю провести свою експансію серед зірок. Щоправда, масштаб дещо менший, адже пустять нас поки що лиш на місяць. Обіцяють футуристичні будівлі, нові ресурси та загалом це теж Анно, тільки в чергове покращене і відшліфоване. Наші очікування – місяць буде наш. Того ж 3 листопада після річної перерви до нас мчить легендарна Need for Speed. Хочеться відразу сказати, що судячи з тих ігроладних відео, які вже гуляють мережею, а також сюжетних трейлерів, можна зробити висновок, що NFS і справді повертається. Схоже, гра зібрала в себе все найкраще з Underground та Most Wanted і готова вистрелити. Безмежні можливості кастомізації, втечі від поліції та підпільна команда. Ух! Власники консолей зможуть випробувати все це добро вже з дня на день, а власникам ПК доведеться зачекати наступного року. Там соціалочки допилюють. Наші очікування – реанімація NFS. Напевне, вдала. Ну а 6 листопада виходить у світ свіжа ітерація Call of Duty. Як же ж неочікувано. Black Ops 3, яка жодним чином не схожа на Deus Ex, обіцяє видовищну кампанію, де вам доведеться воювати в умовах футуристичного світу, вирішуючи конфлікт, який розділив людство на 2 табори. Екзоскелети, надатки, сотні провідних військових гаджетів. Хто переможе у цьому нанотехнологічному місиві, залежить саме від Ой, вибачте, замріялась. Все залежить від того, як написані скрипти та куди прокладати. Ладені рейки. Наші очікування – Call of Deus Ops. Розробники немов найнялися і поналіплювали кучу гучних релізів на 10 листопада. Та якщо ви не фанат стратегії і не шанувальник пригодницького кіно, то на вас чекає… війна. Війна ніколи не змінюється. Fallout 4 вперше покаже вам світ до ядерної війни, а потім дозволить вам погуляти зруйнованим Бостоном і околицями, їсти сире м'ясо пацюків, бити супермутантів, розводити двоголових корів, закрутити романи з компаньйоном, бути жінко-ненависником або навпаки, збудувати поселення для бідних і знедолених, чепити на нього рекламний щит зі середнім пальцем і замість помідорів розкласти на городі міни. Ну таке, нічого особливого. Наші очікування – веселий постядерний фермер. Якщо ж вам не до вподоби вся ця постядерність, 10 листопада пропонує вам продовження пригод всенародної улюблениці Лариски Крофт. Перезапуск Tomb Raider виявився дивовижно вдалим, і хлопці з Crystal Dynamics невідкладно взялися за продовження. Судячи з трейлерів, Лара помітно змужніла. Тепер ця тендітна дівчина, озброєна луком, справжня машина для розкрадання гробниць. Усе і всі, хто стають у неї на заваді, отримують стрілу в коліно. Ой, ні, це з іншої гри. Словом, виглядає гра вельми чудово і зацікавлює сюжетом. Продовження має бути гідним. Власники екскоробок отримують її першими, але добрий дядько Філ обіцяв портування на решту платформ у 2016-му. Наші очікування – розкрадання гробниць по-дорослому. А ще того ж дня до нас завітає довгоочікуваний фінал трилогії StarCraft 2, чию помпезність перевищує лише її епічність. Протоси намагаються об'єднатись, незважаючи на довгі роки громадянської війни, і повернути собі свою батьківщину – Айюр. А тим часом в тіні таємний Зелнага Амун критично наблизився до того, аби почати нищити Всесвіт. Блізи без сумніву завершать історію зі смаком і знанням справи. Та наскільки добре вони впорались, дізнаємось вже за півтора тижня. Наші очікування – якомога більше убервидовищних синематиків та збалансований мультиплеєр. Від одних зоряних баталій до інших. 17 листопада нас чекають нові зоряні війни. Star Wars Battlefront від DICE вже поклала рекорд. В нещодавному відкритому бета-тесті, за словами розробників, взяли участь понад 9 мільйонів гравців. Судячи з відгуків, нові піу-піу сподобались усім. Попри те, що у гри не буде самітньої кампанії, вона обіцяє десятки годин видовищних мультиплеєрних баталій. Таємна сторона міцніє, а нова частина кіноепопеї від Джей Джей Абрамса лиш підвищує хайп до тематики Всесвіту Джорджа Лукаса. Ви вже відчули силу. Наші очікування? У зоряному сеттингу Battlefield EVO.
Орден асасинів продовжує поставати перед нами у різні епохи та різних містах. Ну і нарешті ці світи і епохи під вивіскою Синдикат домандрували до ПК. Гравці найпотужніших ігрових консолей зможуть пройтися найбільш деталізованими вуличками вікторіанського Лондона вже 19 листопада. Як ми вже повідомляли минулого місяця, розробники обіцяли всіляко уникнути минулорічної ганьби Юніті. І у них це ніби й вийшло. Проте відосики з багами все ж то тут, то там прилітають на YouTube. Як би там не було, ми все ж радимо зіграти в Синдикат. Лондон там чудовий. Наші очікування? Нарешті побачимо лондонський Тауер у 4К. Ну і як вам? Забомбило від цієї ексклюзивності, правда? Нічого страшного, пам'ятаєте? Розробники піклуються про ПК і просто тестують Ларку та НФС на братах наших менших. А поки що готуйте свої антирадіаційні костюмчики. Пора вилазити зі сховища і йти назустріч незвіданим просторам Fallout 4. Так Піп-Бой сказав.